Напали на людину, побили, силоміць посадили в автомобіль, вивезли у ліс і вимагали повернути неіснуючий борг. На Львівщині затримали зловмисників, які намагалися викрасти людину у Бориславі. 21-річному студенту завдали численних тілесних ушкоджень, залишивши у лісі і поїхали. Хлопцеві вдалося самостійно вийти з лісу у Трускавець, де його і знайшли правоохоронці. А за півгодини вже розшукали та затримали і самих нападників. Як встановили правоохоронці до скоєння цього злочину, причетні раніше неодноразово судимі за скоєння тяжких та особливо тяжких злочинів, а саме грабежі та розбої, 30-річний мешканець міста Трускавець та львів'янин віком 38 років. За скоєне зловмисникам загрожує обмеження або позбавлення волі терміном до 5 років. Їм інкримінують незаконне позбавлення волі або викрадення людини. В душ з ліхтариком та чайником з нагрітою водою, замість вентилятора віяло у спекотні дні. Це чи не щотижнева рутина мешканців нового житлового району у селищі Сокільники поблизу Львова. У декількох будинках мешкають десятки сімей. За кожними дверима свій ритм життя, свої побутові потреби. Втім, одна проблема на всіх – їм постійно вимикають електроенергію. У нас це постійно, ми вже тут 6 років, і воно таке от відбувається постійно. До того, без попередження. На день може 2-3 рази виключити, може бути так, що 3 дні є, 4 світло є, потім на добу виключить, або на 12 годин, або на 10. Саме гірше, що випадково виключається. Таке хаотичне та примусове повернення у докіловатні часи сильно ускладнює життя, як побутове. З холодильника викидається все – продукти, все, що є в морозильній камері. Найважче, звичайно, коли вимкнення світла відбувається взимку або в холодну пору року. Тому що тут всі під'єднані до індивідуального опалення, ми маємо котли. Тобто ні тепла в хаті, ні теплої води немає, відповідно. Це ми сидимо, замерзаємо в ті періоди, коли виключається світло. Так і унеможливлює роботу, особливо у часи карантину, коли чимало офісів зачинені. Відтак, працювати з дому не примха, а необхідність. Проблема з світлом – це критична для людей, які працюють з дому. Україна виглядає дуже дикою країною перед іноземними замовниками, коли немає базових потреб, тобто немає світла. І ти такий, в мене світло пропало, ти пропустив важливі зустрічі, не виконав роботу вчасно. Валентина Федорівна з чоловіком розповідають, їм працювати вже не доведеться, обоє вийшли на пенсію. Коли народились онуки, подружжя захотіло спокійнішого ритму. Відтак, з центру Львова перебралось за місто. Втім, спокійно жити тут, кажуть, не виходить. Ми повністю залежимо від електроенергії. То електрично. І то електричне, все електричне. Ось такі неприємні сюрпризи ледь не кожного дня. Валентина Федорівна подавала скарги до Львівобленерго. Саме ця структура обслуговує її будинок. Десятки звернень писали самостійно та ще стільки ж колективно з сусідами. У Обленерго кажуть, про проблему у Сокільниках знають, відповідальність перекидають на мешканців, які, мовляв, використовують надто багато електроприладів. З'являються нові споживачі, тому що в квартирах чи в будинках з'являється більше приладів, які використовують, для роботи яких потрібна електроенергія. Відповідно, така проблема з'являється. До того ж, поруч з будинками, де люди декілька років скаржаться на вимкнення світла, будують нові багатоповерхівки. Відтак, зовсім незабаром вимкнення можуть стати ще частішими. Втім, у Обленерго заспокоюють. Є хороша новина. Ми вже розпочали проект. Це технічно називається роздвоєння лінії, тобто реконструкція цієї лінії. Тут вже запущений процес, зараз на етапі створення проекту. Як буде тільки створений проект, ми розпочнемо роботи. Чому працювати над проектом почали тільки зараз, представниця Обленерго не пояснює. Наголошує, що завершить роботи з роздвоєння лінії через 2 роки. Катерина Пилипів, Богдан Павлечко, програма «Очі». Обережна надзвичайна пожежна небезпека. У Львівському гідрометцентрі прогнозують від сьогодні до 16 липня до 33 градусів тепла у місті та області. Тож ДСНСники застерігають бути обачними в таку пору. Не розводити відкритий вогонь поблизу лісової зони і полів, не залишати недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці, а також не забувати про розпалене багаття. Категорично заборонено випалювати сміття та рослинні залишки. В жодному разі не
не розводити багаття на природних екосистемах, не спалювати суху траву, листя, чагарник. Адже така погода сприяє швидкому поширенню вогню і швидкому загорянню горючих матеріалів. У центрах масової вакцинації можна буде щепитися Pfizer-ом. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Заявили, що до кінця липня Україна має отримати 1 мільйон доз, і цим препаратом вакцинуватимуть усіх охочих. Щоправда, у пріоритеті все ж будуть люди поважного віку та із супутніми захворюваннями. Зазначу, що минулого тижня Львівщина отримала 27 тисяч доз Pfizer-а. Проте, коли і скільки ампул з анонсованого 1 мільйона доз надійде до нашої області, невідомо. Але використовувати його будуть перш за все, аби завершити вакцинування тих, кому вже зробили перший укол. Поки що вона туди не піде, в нас є кого вакцинувати без центрів вакцинації. Зараз завершуємо другу дозу, то і вакцини нам і так мало поки по цільових групах. І треба було створити раду, щоб боротися далі. І створили її – Українську головну визвольну раду, або ж підпільний парламент. Таємно у липні 1944-го серед лісів села Сприня Самбірського району за ініціативою ОУН та УПА. Вони в той час вели збройну боротьбу з нацистськими та сталінськими режимами. Напередодні на місці зборів, які відбулись 77 років тому, відзначили річницю створення ради, ключова мета якої була об'єднати усі політичні сили, які прагнули відстоювати незалежність України. Українська головна визвольна рада об'єднала навколо себе багатьох людей, які мали різні погляди – від соціалістичних до крайньо націоналістичних. Було створено уряд, генеральний секретаріат на чолі з Романом Шухевичем. Уряд, законодавча, виконавча влада, армія було затверджено. І головна мета Української головної визвольної ради було репрезентувати, тобто представляти Україну, яка воює. Щоб представляти позицію та інтереси самої Української головної визвольної ради, на зборах обрали президента. Ним став Кирило Осьмак, член Української центральної ради, діяч ОУН родом з Полтавщини. Про нього з листів дізнавалась донька Наталія, так як їх розділяли кілометри та поневолення підпільного президента. Понад 200 конвертів з історіями за 6 років Кирило Осьмак відправив їй. Це людина високої культури. Ця висока культура навіть, власне, перш за все, в самому почерку. Він нагадував сторінки історії, які я знати не могла. В нього політична діяльність мала тяглість, він був членом Центральної ради. З іншого боку, він був з Надніпрянської України. Це був певний символ. Символ об'єднання Західної України із Надніпрянщиною. Українська головна визвольна рада керувала національно-визвольним рухом до середини 50-х років та стала прикладом українського державотворення. Тому щороку у селі Сприня вшановують пам'ять тих, хто прагнув до своєї єдиної та незалежної країни. Тут це є надзвичайно важливе місце, і Українська головна визвольна рада заклала основи і фундамент сучасної української держави. І, власне, Українська головна визвольна рада стоїть на рівні з державними утвореннями, такими як Західноукраїнська Народна Республіка, Українська Народна Республіка, Карпатська Україна. Були закладені основи того, для того, щоб у 1991 році Україна здобула незалежність. Молодіжний центр на колесах – перший у Львові, перший в Україні. Львівська молода команда, до якої належать волонтери, спеціалісти різних галузей, тепер завдяки цьому імпакт-бусу безперешкодно добиратимуться до найвіддаленіших сіл та містечок Львівщини, щоб зустрітися з юнаками і юнками, провести корисне дозвілля, пограти у настільні, спортивні, симуляційні ігри про права людини, дипломатію, владу і гроші, поділитись знаннями з різних тем, досвідом і можливостями. Ми собі ставимо за мету надати такий імпульс, щоб громади могли розвиватися, щоб молодь бачила і створювала можливості в себе в громадах. То це така рефлексія і домовляємося вже про наступну зустріч, або які будуть наступні кроки, як ми далі можемо розвиватися. І після презентації автівки команда вирушила у село Добросин на першу зустріч. До слова, якщо ви б хотіли, аби спеціалісти молодіжного центру завітали зі своєю програмою до вас, зайдіть на сторінку Львівського обласного молодіжного центру у Фейсбуці і ознайомтесь з деталями. І наявність такого бусу дасть можливість реалізовувати проекти в віддалених громадах, дасть змогу вивчити їхні потреби і з
скомунікувати і справді зайнятися з молоддю, тому що за молоддю майбутнє.